10-річна хмельничанка Каріна до книгарні заходить зі списком літератури на літо. Каже, його отримала в школі. Більшість творів дівчинка вже прочитала, тепер шукає ті, що не знайшла в бібліотеці. На полички дивиться з інтересом, пояснює, дуже любить читати паперові книги. Мені дуже сподобалася «Чарлі шоколадна фабрика». Але так люблю читати «Перо принцес», дуже люблю читати на українській мові, тому що я люблю українську мову і живу в Україні. Попит на українську літературу виріс в рази від початку повномасштабного вторгнення Росії до України, каже працівниця однієї з книгарень Ольга Ощепкова. Більше цікавляться українською літературою, сучасними українськими письменниками нашими. Доволі часто запитують саме книжки, переклад українською, і щоб був гарний літературний переклад саме от зарубіжних письменників. Багато відвідувачів книгарні, за словами Ольги Ощепкової, шукають і друковані самовчителі з української мови. Таких видань, каже, вистачає, а от книг російських видавництв тут не знайти. У першу чергу з поличок прибрали видання історичної тематики, розповіла працівниця книгарні Анжела Хажиєва. Російськомовні примірники українських видавництв, каже, є, але їх одиниці. Вся російська література в нас залишки, ми ще допродовуємо. Вся російська література, всі кошти йдуть на потреби ЗСУ. Одну з таких книг вирішила придбати Дар'я Гріньова з Харкова. Каже, обрала, бо вона відповідає потрібній тематиці. Я прийшла зі своїм сином Іваном для того, щоб придбати книжку з порадами про його перший рік життя. За книгою для онуки прийшла до книгарні Світлана Бойко, яка до Хмельницького приїхала з Миколаєва. Ну, онука полюбляє читати різні фантастичні твори, і дуже багато з Сирії. Тут є Сідора Мун, вже 5 книжок вона прочитала. І ось прийшли подивитися, що ще нового є з цієї Сирії. За словами працівниці книгарні Анжели Хажиєвої, найчастіше до них приходить молодь. Наша молодь вже поступово переходить на українську мовну літературу, звичайно, і питають, звичайно, української мови літератури. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.